Для того, щоб фінансово допомагати вирішувати певні нагальні проблеми, що виникають у об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, міська влада повинна мати певну програму. Прийняти її потрібно депутатам міської ради. Наразі цей документ опрацьовували члени постійної комісії міської ради з питань ЖКГ. Розроблена програма, в ній прописано загальні характеристики, нічого єдине не змінилося, дуже довго було обговорень. Але на сьогодні виноситься саме одна з таких важливих питань – це виготовлення проектно-кошторисної документації. Кошти будуть спрямовані з міського бюджету на капітальні ремонти покрівель. Пропонуємо капітальні ремонти по заміні віконних та дверних блоків, ремонт міжпанельних стиків, капітальний ремонт підвалів, цоколів, капітальний ремонт мереж водопостачання, каналізації, опалення, капітальний ремонт мереж електропостачання. Виділення коштів з міського бюджету на проведення капітальних ремонтів будинків ОСББ планується, проводиться на умовах 40% від загальної вартості робіт, це кошти міського бюджету, 60% кошти ОСББ. Обов'язковою умовою для отримання співфінансування з міського бюджету є оснащення будинків вузлами комерційного обліку послуг з централізованого водопостачання, за винятком будинків, яких з технічних причин немає можливості для його встановлення. Відсоток виділених коштів з міського бюджету може збільшуватися з урахування відведення земельної ділянки під ОСББ, це додатково ще 15%. У випадку, коли ОСББ надасть висновок технічного обстеження спеціалізованої проєктної організації про те, що житловий будинок потребує термінового проведення робіт з капітального ремонту, виконавчий комітет міської ради може прийняти рішення про проведення робіт з капітального ремонту такого будинку за рахунок коштів міського бюджету без дольової участі. Кількість коштів виноситиметься на бюджетну комісію, на виділення, коли пройдуть усі заявки, все підтвердження на бюджетну комісію про фінансування. Це тільки програма. Саме умова оснащення будинків вузлами комерційного обліку з централізованого водопостачання для надання бюджетного співфінансування і стала предметом жвавої дискусії серед членів комісії. Вкладати лічильником хто повинен? ОСББ? Ні. Чи водоканал? Питання в тому, що це завдання ОСББ – встановити лічильники. Ми, от, наприклад, були в Боярці, їздили на водоканал у Боярку. В них оці всі лічильники закупило місто, міська рада, і передала на ОСББ. І ОСББ відшкодовують вартість оцих лічильників. Ну, таким чином. Це закон про комерційний облік води і водопостачання. Друге питання. Як будуть повертатися кошти, які не будуть співпадати з показниками абонентів і з загальним лічильником? ОСББ повинні розбиратися зі своїми абонентами. І якої процедури? Ну, аналізу мереж. Як заставити? Якщо ми будемо мати цю різницю, ну, ОСББ не забере у абонента ці куби. Ну, значить, спільно будемо розбиратися в цьому питанні. Ну, є закон України про питну воду і питне водопостачання, в якому чітко вказано, що повинно бути встановлений в багатоквартирних житлових будинках загальний лічильник обліку води, загальнобудинковий лічильник обліку води, так званий. Ким це прописано в законі. Ким встановлено? Скажімо, чітко ким, там не прописано. Він повинен бути. Тому, на фоні того, що є значні втрати води в водоканалах, нам треба знаходити спільну мову з ОСББ і встановлювати ці лічильники води для того, щоб розуміти, де втрати, де ми втрачаємо, в першу чергу. Тому що ми ніколи не зупинимо. В свій час це норматив втрат був 28%, і воно десь було, там, 2006-2007 рік, воно відповідало дійсності. Зараз, станом на 2021 рік, ми доходимо до 50% втрат. І це би, ну, цей процес, він не зупинний. Да, є питання старіння мереж. Звичайно, значні втрати, половина втрат – це при транспортуванні по старих мережах. Але значна втрата відбувається і в багатоповерхових будинках, і, скажімо так, на виробничих підприємствах це треба дивитися, шукати. Я підтримую вас в тому плані, що потрібно розробити ще додаткову програму по обліку цієї різниці, тому що ОСББ в тариф не вкладує компенсацію втрат води. Вона, ну, не безполезна. Не це виконання норм закону. Вона не буде працювати. Коли вона буде працювати?
Коли який лічильник буде на будинку? Хто захоче, той буде працювати. Да, Олексій, який ОСББ захоче. А як, просто так давати гроші, роздавати ОСББ? Певна кількість водички зайшла в будинок? Так. Абоненти прозвітувалися, нехай там умовно за 70%. Не вистачає 30%. Не вистачає 30%. Скуду їх брати? ОСББ не заплатив, у них коштів немає. Не заплатив взагалі. В кожному будинку, якщо це багатоквартирний будинок, беремо стандартну п'ятиповерхівку, там 64 квартири, знайдеться 7-8 квартир, в якої немає лічильників, тому що там живуть пільговики, в яких там 75 чи 100% пільг. Розумієте? І практика показує, що там за зливним бачком унітаза ніхто не дивиться. А це, якщо вода тече постійно, по нормативам це близько 400 кубів втрат тільки в одній квартирі. В програмі ж не прописано, що там заборгованість, різниця і проплати. В програмі написано, що должен лічильник стояти. А то вже питання інше. Програма ця буде діяти, навіть якщо там є різниці. Так коли вона буде діяти? Нема цих. Ніхто на даному випадку не зобов'язує вести комерційний облік. Тільки встановити. За чий кошт? А це вже питання друге. За чий кошт? Друге. Тоже це вже основне. Це можливо там встановлювати за кошти КП ОТГЕО, СКП ОТГЕО і потім все вносити в тариф. Або ж за кошти ОСББ, або ж за кошти місцевого бюджету. Це можливо теж зробити. Треба стимулювати ОСББ до наведення ладу із земельними ділянками, з водопостачанням, з усім. Стимулювати чи допомагати? І стимулювати, і допомагати. В результаті обговорень більшість членів комісії все ж рекомендували винесення на сесію міської ради питання програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Смілі на 2021-2024 роки.